Ну, да приїхало дитя з Вінця, да не промовить словця, поясок животок тисне, ну, це такі все. Це на перезви, да? Да. А після вже, як забираю їх молодую, да, бери зятю дочку, да вміє шанувати. Після обращаємося до матері, да, вигрібаємо ми кожари жар, ей, вигрібаємо ми кожари жар, твою дочку жаль, жаль, жаль. Вигрібаємо ми капопил, ей, вигрібаємо ми капопил, твою дочку ми скопим. Ну, а після вже теж пісні «За дубами дверми», вельми Танечка плаче. Ой-ой, а після ми так і не поїдемо, шкодинки не зробивши, горшка не побивши. Да, от хати до хати, да будемо весілля шукати. І поїхали.